Головний закид опонентів кандидата у президенти Володимира Зеленського – те, що він, мовляв, залежний від олігарха Ігоря Коломойського – фінансово, ресурсно і медійно. Запитання про зв'язок із олігархом журналісти ставлять Зеленському за кожної нагоди і щоразу чують виправдання. Аналізувати зв'язки між Коломойським і Зеленським взявся Максим Савчук і дійшов несподіваних висновків. Дуже допікають кандидата у президенти Володимира Зеленського журналісти. Постійно запитують про зв'язки з олігархом Ігорем Коломойським, про вплив Ігоря Коломойського, про фінансування Ігорем Коломойським, про дружбу з Ігорем Коломойським. І постійно Володимиру Зеленському доводиться виправдовуватись. Я очень болезненно воспринимаю две вещи. Нечестно заработанные деньги и несамостоятельность. Игорь Валерьевич – партнер по бизнесу. Сегодня это Игорь Валерьевич. С ним комфортно, кстати, вести бизнес. Пишут мою зависимость от господина Коломойского. Связывают ее всего лишь, или не всего лишь, с тем, что с тем, что я работаю на канале 1+1. Він вам людьми зовсім не допомагає? Смотрите, зовсім. Мені він зовсім не допомагає. Будете ли вы продолжать настаивать на том, чтобы в судах были возвращены деньги, которые, в общем-то, говорят, ушли через бывших владельцев, господина Коломойского и так далее? Конечно же, я, естественно, за то, чтобы все было честно, чтобы деньги, если эти деньги будет доказано, что они украдены, они обязаны быть возвращены в бюджет нашей страны, однозначно. Отже, Зеленський переконує, його з олігархом Ігорем Коломойським пов'язують лише ділові відносини. І ці відносини існують лише тому, що проекти 95-го кварталу виходять на телеканалі 1+1. Вот оно в чому діло. Ми втомилися слухати всі ці виправдання і тому вирішили провести власний аналіз, наскільки Зеленський може бути залежним від олігарха. Тижні ми провели, аналізуючи відео, дані перельотів і реєстри. І зрештою отримали результат, який для багатьох стане несподіванкою. Ігор Коломойський не має жодного впливу на кандидата Володимира Зеленського. Їх нічого не пов'язує. І просто зараз ми готові поділитися кількома фактами, які остаточно розвіють будь-які сумніви. Факт перший. Зеленського охороняють незалежні охоронці. Ну є протокол, ось у нас документи. Візьміть, будь ласка, візьміть документи. Це фрагменти з одного з попередніх розслідувань програми «Схеми». Тоді ми поспішали передати Зеленському документи, які доводили, що його бізнес у Росії після початку агресії не закритий. А тепер зверніть увагу на це авто. Цей мікроавтобус – автівка супроводу Володимира Зеленського. Номери Volkswagen Multivan зареєстровані на ПАТ «Синтез Ойл». Ця компанія записана на 4 кіпрські фірми і входить до складу Одеського перевалочного комплексу, який, у свою чергу, контролюється умовною групою «Приват» Ігоря Коломойського. А отже, ця автівка супроводу Зеленського жодним чином не пов'язана з олігархом. Та й сам Зеленський безсумнівно розставляє всі крапки над «і». Що стосується охорони, ми звернулися до каналу 1+1. Вони дали нам компанію, яка надала охоронців. Ми взяли цю компанію і платимо їй. Я з цими людьми не дружу і родичем ніколи не був. Тож просто подивіться, це охоронець Ігоря Коломойського, а це охоронець Володимира Зеленського. І це ні про що не свідчить. Другий факт. У Зеленського і його команди незалежні бізнес-партнери. Взяти б, до прикладу, кіпрську компанію Green Family Ltd, яка володіє кінобізнесом команди «Квартал» у Росії. Ира, кто это? Валентин. Петля Нестерова. Премьера многосерийного фильма. До недавнього часу, ми про це розповідали раніше, дані офіційного реєстру вказували, що за Green Family стояли давні бізнес-партнери Зеленського по «Кварталу 95» – Андрій Яковлєв, Борис та Сергій Шефери, сам Володимир Зеленський та Тімур Міндіч. При цьому Міндіч – соратник Ігоря Коломойського. Він має частку у наближених медіаструктурах. Це він на дні народження Коломойського у Женеві у лютому 2018 року. А тут чоловік, схожий на Тімура Міндіча, на скандальному відео поруч із людиною, схожою на Ігоря Коломойського. І, до речі, новина. 5 років чекати не треба. Після виходу нашого розслідування Володимир Зеленський позбувся своєї частки у кіпрській компанії, яка, в свою чергу, володіє бізнесом у Росії.
Третій факт. У Зеленського незалежний юрист. Березень 2018 року. Аеропорт Женеви, Швейцарія. На посадкову смугу сідає літак «Хаукер». Його реєстраційний номер вказує, що це власність кіпрської фірми «Віскона Investments Limited». І ця кіпрська фірма пов'язана з Ігорем Коломойським. З літака виходить юрист Андрій Богдан і прямує в офіс умовної групи «Приват» Ігоря Коломойського. Андрій Богдан захищав у суді Геннадія Корбана, давнього друга Ігоря Коломойського. Він так само жодним чином не пов'язаний з олігархом. А ще Богдан був радником Ігоря Коломойського, коли той був головою Дніпропетровської адміністрації. Цей факт теж ні про що не свідчить. І оскільки Андрій Богдан, як ми з'ясували, незалежний юрист, немає нічого дивного в тому, що він стоїть за спиною незалежного кандидата Володимира Зеленського у Львові і щось радить кварталівцям під час словесної перепалки з протестувальниками. У мене таке питання, хлопці. Скільки разів ви були в АТО? А відтак той факт, що Андрій Богдан, за нашими даними, літав на приватному літаку разом із Володимиром Зеленським з Києва до Женеви, де на той момент мешкав Коломойський 13 грудня 2017-го, а з Женеви до Києва 15 грудня 2017-го, теж нічого не означає. Отже, висновки. У олігарха Ігоря Коломойського відкритий конфлікт із президентом Петром Порошенком і його найближчим оточенням. У березні 2015 року Верховна Рада позбавила Коломойського контролю над найбільшою нафтопереробною компанією України – напівдержавною «Укрнафтою». Парламент знизив кворум для проведення зборів, які до того міг саботувати олігарх, контролюючи 42% акцій. На думку деяких експертів, Коломойський хоче повернути повний контроль над «Укрнафтою». Я думаю, що йому потрібне також лояльне ставлення державних установ, наприклад, «Нафтогазу України» як найпотужнішого акціонеру «Укрнафти», для того, щоб аби проводити там свою політику більш свободно, да? Або для того, щоб вже просто державу з цих компаній вивести. У 2016-му Нацбанк оголосив про націоналізацію Приватбанку, основного активу, акціонером якого Коломойський був разом із Геннадієм Боголюбовим. Акціонери не знайшли ресурсів для виконання обов'язкової програми докапіталізації. Як з'ясували схеми, до націоналізації з Приватбанку виводилися гроші на фірми «Бульбашки». І, як кажуть аналітики, мета Коломойського – повернути Приватбанк з допомогою більш лояльної до нього влади в Україні. Фактично у Коломойського Приватбанк – це була центр його фінансової імперії. І без Приватбанку, який постійно збирав гроші з людей і ці гроші вкладалися кудись, і вони постійно якось крутилися, без цього його фактично імперія, вона розпалася. Тому він буде пробувати повернути собі у власність цю саму піраміду. Але Ігорю Коломойському можна лише поспівчувати. Ні Приватбанку, ні Укрнафти найближчі 5 років він не отримує. Адже, як показав наш аналіз, найрейтинговіший кандидат у президенти України не має з олігархом нічого спільного, окрім трансляції «Кварталу 95» на каналі 1+1.